Тиха заводь у малолюдному дачному кооперативі. Довкола зелено і спокійно. Чи це не рай для відпочинку? Затока Гадюча Балка у селі Володимирівському приваблює і риболовів, і відпочивальників. Та нещодавно у прибережній зоні розпочалося будівництво. Прохід до водойми перегородив паркан від нового сусіда. Тут були посаджені дерев'я. Березы, вы их видите, то есть посажена трава, и члены кооператива следили за этим участком. Сейчас также здесь появляются часто это жители села, это рыбаки, которые отдыхают здесь и отрываются от ежедневных будней, так сказать. Но на протяжении 3 недель здесь происходит уже процесс капитального строительства. Что это? Это быстро, пока нет дачников, ставится капитальное ограждение, роются котлованы, заливается фундамент. Жители боятся, что теперь про відпочинок біля водойми можно просто забыть. Люди приходили, там, ну, никто ничего не говорил, как бы поляна была чистая, нормальная, сейчас... Там гадка, допустим, общественное место. Люди приходили, рыбачили, там дети играли. Сейчас я не знаю, как это будет происходить. До того ж, люди підозрюють, що будівництво може бути незаконним, бо жодних документів новий сусід не показав. С застройщиками общались, значит, никаких документов предоставлено не было, мотивируя тем, что мы простые граждане и не представляем никакой службы. Да, жалобы подаются сейчас, это в экологическую инспекцию, это в ГАЗК, это в геокадастр, разобраться с данным участком. Что происходит, почему застройка происходит в непосредственной близости к воде, ограничивается доступ к воде. Мы все знаем, что доступ к воде должен быть свободным. Данного факта сейчас нет. Побачивши забудовника, жители вирішують знову з ним поговорити. Как мне подойти к водоему и всем жителям, которые приходят и отдыхают на майские праздники? У меня граница моего участка обведена голубым цветом, да, волны. Это да. Это значит, граница моего участка – это водоем. Ходите по воде, плавайте. Власник ділянки каже, будівництво законне, усі документи у нього є. На участок есть необходимые документы, а именно кадастровый номер – это первое. А самое главное на сегодняшний день, что участок приватизирован. Если обратите внимание, береговая линия, если ее так можно назвать, хотя это даже не залив, это просто водоем, так будем его называть. Береговая линия вся застроена. Никому из застройщиков претензий нет. Ровно 47 метров, по-моему, у меня идет от того столба сюда, приватизированного участка. И 11 метров до воды. Моя зона межи, границы на русском, является водоем. Это нарисовано прямо у меня в документах. На придбаній ділянці Володимир хоче побудувати дачу. Строить я здесь собираюсь только не капитальное строение. Я уже все об этом узнал. Дальше буду узнавать и строить согласно всего законодательству. Как написано, так и буду строить. У меня это по документам идет садивный участок для приватного користування. Я здесь буду на геосваях ставить дачный домик. Геосваи не должны быть более чем 30 сантиметров в диаметре. Каких норм я буду придерживаться? За словами юристів, законодавством встановлено обмеження на забудову прибережної зони. Для малої водойми це не менше 25 метрів від води, для середньої – 50 та 100 метрів для великої водойми. Втім, ця зона може підлягати під тимчасову забудову, тобто таку, яка не передбачає капітального будівництва зі зведенням фундаменту. Така споруда не призначена для постійного проживання. Якщо ж ця умова порушується, то будівництво незаконне. Будівництво, спорудження в даному випадку буде незаконним, якщо навіть і не виділена земельна ділянка, це може бути самовільне захоплення земельної ділянки, це кримінальне правопорушення, передбачене статтею 197 прим. Кримінального кодексу України. В інших випадках це може бути і захаращування земельної ділянки, або ж просто незаконне будівництво, що фактично не лише неприємно для сусідів, а й загрожує неприємностями для особи, яка таке будівництво розпочала. Якщо власник садової ділянки для приватного користування проведе на ній капітальне будівництво, то у разі визнання судом незаконності таких дій споруда підлягатиме зносу.
Я вважаю, що в даному випадку треба звернутися до Державної архітектурно-будівельної інспекції з запитом, чи правомірне будівництво, щоб дійсно зафіксувати факти. Бо з однієї сторони можна дійсно бачити, що щось незаконне, але ж законність чи ні визначає лише суд, саме суд. А для того, щоб було судове рішення, треба, щоб була доказова база. Своїм односельцям власник прибережної ділянки все ж запропонував залишити прохід до водойми. Ну, если им удобно, пускай, конечно, проходят, я оставлю доступ, сколько там надо, полметра, 30 сантиметров, чтобы проходили. Пускай приходят ко мне домой, садятся ко мне за стол, кушают, едят, занимаются своим бытом, если хотят. Я рад всегда всех видеть. Втім, жителі налаштовані рішуче. Кажуть, на компроміси з забудовником не підуть, шукатимуть правди в суді.